Донька піщаного браконьєра Артура Кадирова більше не працює у Броварській прокуратурі. Ваш запит про надання інформації щодо займаної посади Кадирової Каміли Артурівни та з інших питань прокуратурою області в межах компетенції розглянуто. Встановлено, що станом на 26 жовтня 2018 року Кадирова Каміла Артурівна обіймає посаду прокурора Іванківо-Чорнобильського відділу Броварської місцевої прокуратури, на яку була переведена згідно з поданої заяви. Нагадаємо, кілька місяців тому команда стоп-кору натрапила на слід піщаного браконьєра Артура Кадирова, який видобуває пісок у промислових масштабах у селі Зазим'я у Броварському районі. Як виявилось, на той час донька Артура Кадирова обіймала посаду прокурора Броварської прокуратури, хоча й заперечувала свою причетність до незаконного бізнесу. Відношення ніякого немає, особливо це мій батько, рідний, який мене проживає близько 18 років. Відношення до підслідів ніякого немає. Прокурорська резина загальної кримінальної причини. Економічні злочини – це не моя професія, це не є розподобання. Цим займається інші прокурори. Відносно, чим займається мій батько, відбувається, як він визначав підслідів, а він не проживає, тобто він не матір, він буває близько 16 років. Його відношення до підслідів я не можу. І кришувати, яким чином, я навіть не розумію. Однак після службової перевірки пані Кадирова написала заяву про переведення її до іншого підрозділу. Тим часом на нелегальній точці продовжують свій незаконний бізнес у майже промислових масштабах. Наша команда неодноразово фіксувала, як пісок звідти вивозять по кілька вантажівок на день. Ми, правозахисники громадської організації «Стоп-корупція», неоднократно стикаємося з браконьєрством видобутку піску, зокрема в Київській області. Зараз ми знаходимося в селі Зазим'я Броварського району на березі річки Десна, де працюють два снаряди, які видобувають пісок з дна річки Десна і в подальшому намивають їх на берег. Стопкор стежитиме за розвитком подій. Як надалі просуватиметься бізнес чорних копачів, ми розкажемо у наступних випусках.